вечора, пані та панове. Ще один тиждень минув. Ми підсумуємо, що відбулося за останніх 7 днів. І ще раз згадаємо найголовніші події, про які дізнавалися наші кореспонденти. Це підсумки тижня на телеканалі Вінниччина. Отож, починаємо. Найвищий у Європі фонтан провели у зимову сплячку. На церемонію закриття Вінницького водограю прийшли близько 20 тисяч глядачів. Була серед них і перша леді України Марина Порошенко, а також представники місцевої влади. На концерт та останнє шоу фонтану привезли півсотні бійців АТО, які наразі лікуються у Вінницькому шпиталі. Церемонія закриття пройшла під гаслом «Назавжди вільна та незалежна Україна» і була присвячена 25-річчю незалежності держави та Дню захисника України. Для глядачів виступали з найкращими хітами Олександр Пономарьов, рок-гурт «Брати Гадюкіни» і «Танок на Майдані Конго». Кульмінацією святкового вечора став запуск фонтану з патріотичною програмою «Хвилі рідної душі». Вояки на Сході минулого тижня продовжували отримувати вітання із Днем захисника України. Разом із волонтерами підтримку з Вінниці возила і наша знімальна група. День захисника вітчизни на лінії фронту розпочинається по-різному. У когось тихо та спокійно, а на деяких позиціях чути постріли. Нас сьогодні утром поздравляли з Днем Вооружених Сил України. Прилетіла к нам утрічком. А так нормально. Зараз на їхній позиції відносно тихо, розповідає Олег із позивним «Музикант». А ось до початку осені гатили відчутно. На одних направленнях усилилось, на одних затиші. У нас тихо, ми тут єгерями служимо. Посадки охраняємо і б'ємо. Якщо б можна було, так був би приказ, вже б взяли там все. Думаєте, ребята просто сидять, скучають. Я вже заколупався, говорить, не можна стріляти. Приїзду волонтерів військові завжди щиро радіють. Для нашої знімальної групи влаштували невеличку екскурсію, показали, у яких умовах живуть. Ось тут ми купаємося. Найголовніше – нагріти посильніше воду, температуру нагріти. І все, залив гарячої води, потім холодний, нормально. Є тут також імпровізована спортзала та затишні домівки-бліндажі. Щоправда, над ними потрібно ще попрацювати, кажуть хлопці, адже при будівництві слід враховувати багато нюансів. Щоб ходити, там, да, бревна. Бревна довжні в два слої, будь, щоб яка міна може прилетіти, там, видержати перший удар хоча б, предупредительний. А ще охороняти позиції допомагають чотирилапі друзі. Це наші охоронники. Ночі караулять. І ще там два бойця наших. Кошечки теж мишей ловлять, бо мишей багато. Два поля по сторонах, це вони всі миші. Волонтерська допомога завжди підтримує бойовий дух, діляться добровольці. Кожна вісточка з дому – нагадування про те, що на них чекають, і вони недаремно ризикують життям. Олександр Панкевич, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. А на Європейській площі маленькі вінничани пробували на собі, що означає бути поліцейськими. Там проходила акція «Місто професій». Діти отримували іграшкові документи та гроші за свою роботу. Біля вежі розгорнулось імпровізоване містечко. Дітям при вході видавали спеціальні паспорти. Після опановування певної професії їм виплачували гроші. І у паспорт записували, яку професію здобуто. На території містечка діти могли стати пожежниками, поліцейськими, кінологами, водолазами, піротехніками, лікарями, кухарями, працівниками банку, юристами, ревізорами. Я була директором по різним західам і в патрулі, і була дослідником. Вони патрулюють вулиці нашого міста і захищають. Я навчився, що потрібно, коли побачити вибуховий предмет, потрібно подзвонити в поліцію, повідомити окружаючих. Представники кожної професії для дітей підготували ігри, майстер-класи, завдання та цікаві випробування. Долучилась до акції вінницька поліція, правоохоронці познайомили дітей з роботою підрозділів, дали змогу маленьким вінничанам побувати в ролі співробітників поліції. Третій рік поспіль ми беремо участь в такому заході, показуємо дітям наше обладнання вибухотехнічне, а також розказуємо, чим займається наш відділ. Учасники кажуть, такий інтерактивний захід допоможе багатьом дітям сприймати поліцейських як друзів і захисників, готових завжди прийти на допомогу. Для старшокласників це гарна можливість визначитись з майбутньою професією.
Ми сьогодні показуємо про роботу поліцейського, тобто професію поліцейського. Ми показуємо бронежилети, в яких ми ходимо весь день, всю ніч. Ми показуємо патрульну машину, ми обов'язково питаємося за правила дорожнього руху, показуємо наш інвентар, конуси та інше, наручники та ПР-73. Тобто ми розповідаємо дітям про нашу професію, що ми робимо, чим займаємося, і намагаємося трішечки її показати і дати можливість побути маленьким поліцейським. Як і годиться, за кожну роботу працівники отримують зарплатню. В місті професій не було виключень. А зароблені кошти можна було витратити в спеціальній крамниці солодощів та сувенірів. Світлана Пашенко, Сергій Приймак. Новини, телеканал Вінниччина. На Вінниччині активно обговорювали вибори в об'єднаних територіальних громадах. Розпочався цей процес ще рік тому з Калинівської та Студінянської територіальної громади. Наразі об'єднання йде повільно, тож є імовірність, що Верховна Рада може прийняти так званий закон «Олійна пляма». За ним рішення залежатимуть від нардепів. Майже рік тому відбулись перші вибори в об'єднаних територіальних громадах – в Калинівській та Студенянській. А 11 грудня 2016-го відбудуться вибори в 7 майбутніх громадах, 18-го – в 10. На сьогодні в облдержадміністрації складають календарний план виборчого процесу, а вся відповідальність за організаційні моменти лягає на районні адміністрації. Експерти кажуть, відмінностей у виборчому процесі небагато. Аспекти заключаються тільки в тому, що в нас є два типи виборів, і треба це не забувати. Є міські вибори, там, де міські територіальні об'єднані громади, де мають вплив політичні партії, і сільські об'єднані територіальні громади, де є інший підхід і інший процес голосування, формування комісії і так далі. В цьому є особливість, яка є. Разом з тим, чиновники вкотре кажуть про так звані переваги впровадження децентралізації. Мовляв, тільки фінансова складова – яскравий тому приклад. Єдиний податок зріс більше, ніж 2 рази, 2,6 рази, з 175 мільйонів до 442. Додатково отримали ми 278 мільйонів акцизного збору. Додатково отримали 10% податку на прибуток приватного сектору економіки – 51 мільйон. Плата за надання адміністративних послуг – 25 мільйонів. Державне мито – 11,2 мільйонів. І податок на майно – 25,5 мільйона гривень. Нагадаю, згідно реформи децентралізації, фінансові та владні повноваження суттєво збільшуються. Але залишаються і галузі, якими опікуватимуться на рівні держави та області. Зокрема, мова йде про освіту та медицину. З обласного бюджету територіальні громади отримуватимуть субвенції для їх фінансування. Медицина – це державна функція і державна послуга. Тому видумувати нових закладів, нових ліжкомісць і так далі – це не ваша, знаєте, хотєлка, вибачте за таке слово порівняння, хотєлка. Ви маєте виконувати державні стандарти. Є розрахунки ліжкомісць, є розрахунки на учня і так далі. І тільки тоді, якщо у вас вже так буде дуже багато, створюйте собі там санаторії, хосписи і так далі. Поки що об'єднання територіальних громад відбувається добровільно, але зараз на розгляді у Верховній Раді є так званий законопроект «Олійна пляма», згідно якого, якщо громади не об'єднаються до певного терміну, в ручному режимі визначатимуть самі народні обранці. І вже без згоди самих громад. Світлана Пашенко, Юрій Кобенчук. Новини, телеканал Вінниччина. Понад сотня людей у Вінниці дискутували про гендерну рівність, соціальну толерантність і дискримінацію. У нашому місті пройшов перший фестиваль рівних прав та можливостей під назвою «Інфест». Дотримання рівних прав та можливостей – це не лише проблема рівності жінок і чоловіків, кажуть організатори «Інфесту», а й питання розвитку різних спільнот – людей з інвалідністю, дітей, жертв домашнього насильства. У Вінниці захід провели, аби привернути увагу до усіх цих тем. В Україні точиться військовий конфлікт, і ми говоримо про те, що рівні права, рівні можливості, повага один до одного, толерантність, взаємоповага – це є передумовами миру. Фестиваль розділили на 5 основних потоків. В одному із залів відбувались відкриті лекції на гендерну тематику. Також тут проходила виставка карикатур на тему дискримінації, які вже об'їхали всю Україну. Основна мета – продемонструвати те, як дискримінація заважає людям отримати ті можливості, які вони бажають отримати. Ми не хочемо викликати співчуття чи ще щось. Ми хочемо просто продемонструвати проблему, що вона є і вона існує, і що її потрібно вирішувати.
На одній із локацій студенти технічного коледжу демонстрували соціальні вистави. Ну що, географію добре знаєш? Я твій вчитель. І ось що я тобі скажу. Курка теж птаха, але не літає. Куратор театралів Світлана Дубина каже, подібні перформанси більш до душі сучасній молоді, ніж стандартні повчання. Так юнаки та дівчата можуть краще усвідомити проблему і донести її до інших, підняти тему навішування соціальних ярликів і штампів. Аби не читати моралі. Тобто театр для того, щоб донести тему гендерної рівності, рівності взагалі статей, ну, взагалі такі дуже такі питання глибинні, донести мовою креативною, просвітництвом, тому що ну, ми вже давно переконалися, що лекції – це дуже добре, насправді, але це не те, що зараз потрібно. На інфесті бажаючі могли отримати правову консультацію, переглянути та обговорити тематичні відео, подискутувати один з одним. Загалом на заході побували понад сотня людей, серед яких як іноземні волонтери, так і місцеві студенти. На жаль, ми більше сфокусовані на ті проблеми, які пов'язані більше з політикою, а ніхто не дивиться на такі проблеми, які пов'язані саме з суспільством. І, як на мене, це є також важливим, ми також повинні цим цікавитись. Фестиваль пройшов у рамках проекту «Жінки» – це 50% успіху України, який фінансують шведи. Організатори сподіваються, що захід підвищить рівень гендерної культури, взаємоповагу один одного, головне – серед молоді. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. У четвер у Вінниці мав пройти тарифний майдан. Подібна акція також мала відбутися ще в 11 містах України. Однак в нашому місті вона не склалася так, як того хотіли організатори, і почала обростати недорозуміннями і суперечками. У чому справа, розбиралася Світлана Пашенько. Масштабний мітинг, який обіцяли в соцмережах організатори громадський рух «Тарифна мобілізація» у Вінниці не відбувся. Це швидше була інформаційна кампанія. На площі Європейській учасники поставили намет з написом «Тарифний спротив». Роздавали листівки про тарифи і якими вони мають бути. Та збирали підписи перехожих на підтримку своєї акції. Ці ціни не рівномірні з тими зарплатами і пенсіями, які в нас є. У нас тут є маніфест до президента України, до прем'єр-міністра, до голови Верховної Ради, де написані ціни адекватні, хоча б до чогось прив'язані. Те, що зараз у нас відбувається, і подивіться, скільки у нас коштує газ, і ці ціни повністю, ну, постійно підвищуються та підвищуються. І єдине, що ми можемо зробити, це зібрати підписи і показати суспільству, що треба з цим щось робити. Людей, ясна річ, інформація зацікавила, оскільки на сьогодні тарифи підвищені в рази. Вінничани кажуть, звісно, хотіли б, аби плату за спожите тепло зменшили. Зарплати невеликі, 1500 і все, а заплатити треба скільки? 1000 за газ, заплатити за світ – теж саме. Тарифи по Україні – це просто кошмар. Це просто невиносимо. Як виживати? Ми ж виживаємо, люди добрі. Це ж кошмар. Я лично, як пішла на пенсію, мені нічого не вистачало, розумієте? Тоді я боялася брати субсидії. То ходила, я вам кажу, бутилки збирала, жей збирала, кордони збирала, щоб вижити в цьому суспільстві. Олександр Климчук стверджує, він організатор акції «Тарифний спротив» у Вінниці. Щоправда, виявилось, організація не має навіть свого офісу. А де взяли кошти на друк листівок, чоловік не має уявлення. Каже, не цікавило. Напередодні акції в інтернеті з'явилась інформація про ініціатора цього дійства. Мова йде про Максима Гольдерба. Сам він з Донецька, працював в прокуратурі, а з 2013-го очолив департамент внутрішнього аудиту Міноборони. Був тісно пов'язаний з профільним міністром Лєбідєвим. Останній виявився кадровим агентом ФСБ. На сьогодні не відкидають, що і сам Гольбард може бути російським шпигуном. Його ж підлеглі геть нічого про нього не знають. Перед вашою акцією з'явилась інформація про вашого керівника, який, власне, організатор, що він, можливо, агент ФСБ. Як ви це прокоментуєте? Я коментувати це не буду, так як немає в мене такої інформації. А що ви взагалі можете розказати про свого керівника? Що ви про нього знаєте, принаймні? На жаль, нічого не можу сказати. В соцмережах з'явилася ще одна цікава інформація, що насправді організатор акції у Вінниці – одіозний Віктор Васильович Маліновський. Оскільки на самому дійстві його не було, ми вирішили перевірити інформацію в міськраді. На наш запит департамент інформації дав відповідь. Заявку на проведення акції як представник справді подав Віктор Маліновський. Світлана Пашенко, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.
Мер міста інспектував, як відбуваються ремонти у дитячих садочках в Вінниці. За планами міськради, є близько 20 дошкільних навчальних закладів, де потрібно утеплити будівлі, замінити обладнання на кухнях, а також встановити нові дитячі майданчики, ну а згодом збільшити кількість груп. Роботи в деяких закладах уже розпочалися, зокрема у садочку номер 77 та 73 їх планують завершити до кінця року. У дитячому садочку наразі виховують більше 200 малюків. Та в липні тут почали робити ремонт. Вже перепланували приміщення, замінили вікна, проводять роботи всередині. Влаштування теплих підлог в групах на 70%, стяжки на підлогах 65%, встановлення металевих пластикових вікон зроблено вже. От. Монтаж внутрішніх систем опалення на 100% вже опалення є. Для садочка закупили новий апарат, яким зручно прасувати рушники та просторадла, а також пральну машину та сушку. Адже щодня доводиться прати біля 25 кілограмів білизни. Взимку вона довго сушилася на вулиці. Багато роботи легше стало. Була машина загрузити, перегрузити, винести на вулицю, висушити. А зараз все зразу. За нові днями, новітні технології зараз дуже добре і дуже швидко ми це можемо зробити. Їжу дітям готують вже в оновленому харчоблоці. Сюди закупили повністю нове обладнання, сучасні плити. Параконвектовий автомат нам поставили. Котел є для більших об'ємів. Ми вже не в каструлях будемо варити для всього садика, а котел більший. Це набагато краще, набагато легше. В перспективі у садочку буде ще й спортивна зала. І заклад зможе додатково набрати ще 1,5 сотні дітей. Таким чином розвантажить садочки поблизу. Ремонт був дуже потрібним. Комфортним стало перебування дітей. Ну, уявіть собі, все нове обладнання. У нас є параконвектомат, у нас є нові котли, новий кип'ятильник є, нова пральна машина, нова гладильна машина, нова сушильна машина. Звичайно, якість змінилася і прання білизни, і приготування страв. На облаштування дитячого садочка витратять 18 мільйонів гривень. До кінця року усі роботи тут планують закінчити. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. Аварія на залізничному переїзді забрала життя 3 людей. 20 жовтня у Літинському районі дизельний потяг зіштовхнувся з лісовозом. Автомобіль переїжджав нерегульований залізничний переїзд. Від удару з потягом у лісовозі вибухнув бак з пальним, а локомотив загорівся. Водії двоє пасажирів автомобіля загинули на місці. Машиніста та його помічника з опіками доправили до лікарні. Людей з потягу евакуювали. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція по ній до 10 років позбавлення волі. Втім, найпевніше, покарати вже нікого не вдасться, адже пасажири і водій загинули. Зіткнення сталося на нерегульованому переїзді. Автомобіль протягнуло по залізниці ще порядка 100 метрів. Внаслідок цієї надзвичайної події загинули водій та двоє пасажирів вантажівки. В лікарню із важкими опіками потрапили машиністи цього дизель-потягу. Вінницьку малечу навчали сортувати сміття та провели екскурсію на сміттєзвалище. Усе для того, щоб долучити дітей до охорони навколишнього середовища. Навчальну програму розділили на дві частини – практичну та теоретичну. Як все було, бачила наша Олександра Панкевич. Період розпаду скляної пляшки – 1000 років, пластикової – 400. Одна маленька батарейка може забруднити 400 літрів питної води, а ртутна лампа – завдати непоправної шкоди навколишньому середовищу. Про це розповідали вихованцям підліткового клубу «Універ» під час екскурсії на підприємство «Ековін». Если работать сейчас с детьми с этого возраста, проводить, как мы делаем, сначала теоретическую часть, потом практическую, мы будем абсолютно иметь новое поколение, которое будет более осознанно, более, так сказать, качественно и экономно, терпимо относиться именно к вопросу сохранения окружающей среды. Негативний вплив сміття на довкілля дуже просто зменшити, розподіляючи побутові відходи. Я дізналася, що треба берегти природу, сортувати всяке сміття. А як ти його будеш сортувати? В окремі ящики. Прозорі пляшки окремо від кольорових, для паперу та скла також різні контейнери. Так працює лінія сортування твердих побутових відходів. Після розподілу вони відправляються на повторну переробку. Величезна кількість речей, яка виготовляється, навіть візьмемо одну лише ПЕТ-пляшку,
петпляшки виготовляється фліс, з петпляшки виготовляється, з переробленої петпляшки виготовляється синтепон, наповнювач для зимових курток, синтетичні коврові покриття, черепиця. Систему сортування сміття у нашому місті ввели 1,5 роки тому, але тема і досі не втрачає актуальності. Тому чергове заняття екоклубу вирішили провести під гаслом «До природи не неси шкоди». Не кожен дорослий знає цю практику, як саме сортується сміття. А ми намагаємось дітям вже шкільного віку донести це, щоб вони знали на майбутнє, щоб вони також розказували своїм батькам і знали, як це робиться на практиці. Після невеличкої лекції діти переглянули тематичну презентацію та зіграли у вікторину. Олександра Панкевич, Андрій Сулейко, новини, телеканал Вінничина. У міській раді розробили проект «Стоп грип» і затвердити його планують на найближчій сесії. Якщо це зроблять, то вже з 31 жовтня вінничани зможуть вакцинуватися за півціни, а також зможуть безкоштовно отримати експрес-тести для визначення хвороби. Цьогоріч на вінничан полюватиме одразу 3 віруси грипу. Лікарі кажуть, в зоні ризику діти до 6 років, люди похилого віку та вагітні жінки. Вкотре медики нагадують не займатися самолікуванням і звертати увагу на перші симптоми хвороби. На перше місце виступає загальноінтоксикаційний синдром, який супроводжується високою температурою. Температура 39-40 градусів, яка триває практично від 3 до 4 діб. На це треба звернути увагу, і перша допомога повинна особлива дитячому населенню, дорослому. Треба збити цю температуру, тому що на фоні температури можуть виникати певні ускладнення. До загальноінтоксикаційного синдрому, крім цього, виникає кволість, аденомія, відсутність апетиту, виникають болі, м'язеві болі, на що хочу звернути увагу. Виникає печія, задні стінки носоглотки. Минулого року від ускладнень від грипу померли 24 людини. Лікарі кажуть, перебіг цієї недуги складніший, ніж просто при вірусній інфекції. Але якщо лікування буде кваліфіковане та не запущене, причин для хвилювання не буде. Я звертаюся до населення, що якщо раптом ви захворіли на цю інфекцію, і після призначення лікаря на третій день стан погіршується, не покращується, не чекайте приходу лікаря, а звертайтесь знову. Центр сімейної медицини або на швидку чи невідкладну допомогу, якщо є питання, пов'язані з погіршенням стану здоров'я. Разом з тим лікарі кажуть, найкраща профілактика при грипі – вакцинація. Цьогоріч у міськраді розробили проект «Стоп грип». На його впровадження виділять з бюджету міста більше 2 мільйонів гривень. Ці кошти передбачені для безкоштовної вакцинації дітей пільгових категорій та відшкодування 50% вартості для дорослих. А ще на ці кошти будуть закуплені експрес-тести для визначення наявності грипу. Вакцинація 100% відшкодування. В цю категорію попадають діти з інвалідністю і діти, позбавлені батьківського піклування. Міська влада буде відшкодовувати 50% вартості першим вінничанам, які будуть бажати провести вакцинацію. Тобто, якщо ми говоримо про 10-11 тисяч вінничан, які зможуть скористатися програмою вакцинація за 50%. Затвердити програму планують вже на найближчій сесії. І з 31 жовтня вінничани зможуть стати учасниками програми «Стоп грип». Для цього потрібно звертатись в центри первинної медико-санітарної допомоги. Світлана Пашенко, Андрій Сулейко, новини, телеканал Вінничина. Ще одна туристична принада з'явилася у Вінниці цього тижня. Це пам'ятник мешканцям Старої Єрусалимки. Кіт на ім'я Шльома – історичний персонаж, який проявляв дива винахідливості, викрадавши м'ясо і ковбасу з будинків євреїв. Чоловік в капелюсі, пан Заваркін, мешканець Єрусалимки тих часів, встановили пам'ятник на згадку про період, коли в місті жила велика кількість євреїв. Скульптуру виготовляв місцевий майстер за новітньою технологією. Це бетон, спеціальний клей та арматурний каркас. Вага пам'ятника – майже 200 кілограмів. Ось таким був тиждень на Вінниччині очима наших кореспондентів. Це була програма «Підсумки тижня». Гарного вам настрою, лише хороших новин. До побачення.